Рада вітати вас, брати і сестри. Слава нашому Господу! Хочеться почати з питання: як вам зима? Кажуть, що холодно. Знаєте, я сьогодні почув, що є хороша новина, що навіть якщо. Який плюс зими, що навіть якщо піскознувся і впав, то зразу і холодне приклалося. Тому завжди у всьому можна знайти плюси. Наша практична частина сьогодні буде називатись Як не потонути в морі інформації. І я думаю, що це тема, яка актуальна для усіх нас, особливо в останній час. Коли, як я дізнався, починаючи з 2013 року кількість інформації в світі подвоюється кожні 18 місяців. О, тілько увіть собі, інформація, яка була до 2013 року, порахували, що посередині 2014 вона подвоїлася, і далі вона подвоюється постійно. Для цього створюються величезні сервери. Сьогодні багато інформації знаходиться в інтернеті, і такий наплив інформації він створює надзвичайний рівень стресу. Також цікавий статистичний факт, що на сьогоднішній день підліток. Звичайний підліток зустрічається кожного дня з такою атакою стресу, завдяки цьому інформаційному тиску, який можна порівняти за часів війни Другої світової, от якраз в ті часи, такий рівень стресу переживали тільки хворі в психіатричних лікарнях. А сьогодні це рівень страту на середнього статистичного підлітка. Тому нам з вами сьогодні треба навчитись пристосовуватись до цих нових реалій і жити так, щоб адекватно на все реагувати. Однак, почати я хотів би з однієї не дуже приємної історії, і це одна із трагедій. Яка відбулася в минулому столітті? Одна із найбільших трагедій, які були в минулому столітті на африканському континенті, і, можливо, ви вже чули цю історію чи знаєте? Це трагедія, яка трапилася в африканській країні Руанда. У 94-му році, за 100 днів у Руанді, з 6 квітня по 18 липня представники одного племені, племя називалося Хуту, почали масово винищувати представників іншого племені, племені Туцій. При тому і ті, і ті люди були темношкірими, тобто там була причина не в расизмі. При тому і ті, і ті люди жили в одних і тих самих містах і селах. Дуже часто жили на одних і тих самих вулицях. І роками і десятиліттями вони вміли співіснувати. Їхні діти разом гралися, вони ходили один до одного в гості. І раптом за сто днів щось відбувається: одні беруть в руки мачети, великі мачі, ножі, і вони починають іти просто знищувати інших. Вдумайтеся за 100 днів загинуло від 500 тисяч до 1 мільйону людей. Це була одна із найбільших таких трагедій, геноцидів різні, яка взагалі була у ХХ столітті. І коли це вже все зупинилося, були проведені судові розслідування, і було засуджено тільки засуджено за злочини 120 тисяч осіб. Виявили цікаву річ. Довгий час ламали голову над тим, яким же способом люди перетворилися на звірів, що мало статися, щоб сусід пішов на сусіда, брат на брата. Як так відбулося, що відбулося в їхньому мисленні, що людина перестала для них бути людиною, а стала якимось демонізованим об'єктом, з яким треба воювати, якого треба вбивати. Як це спотворення в розумі відбулося? То вияснили цікаву річ. Виявилося, що рік до цієї трагедії. Масивно працювала в цій країні одна радіостанція. Назвалась вона Радіостанція або Радіо Тисячі Пагорбів. І в тих місцях, де вона транслювалася, кількість жертв була в рази більше, ніж в тих місцях, де вона не транслювалася. І коли почали розбиратись, то виявили, що це засоби масової інформації. В ті часи радіо настільки прокачало і промили мозок людям, що вони просто стали одержимими. Знаєте, на той момент це стало для людей відкриттям, бо вони побачили, що слово вбиває в прямому сенсі цього слова і в прямому сенсі цього поняття. Я хотів би, щоб ми звернулися до Біблії, і потім я дам декілька практичних порад. Сам як людина, яка живе в медіапросторі, як в минулому журналіст, і думаю, вони будуть для нас корисними. Слово Боже говорить: Якова, третій розділ з шостого вірша, ми читаємо. І язик це вогонь, світ неправди. Язик так поставлений між нашими органами, що опоганює все тіло і підпалює круг життя, а його самого запалює гієна. Адже всякий рід звірів, птахів, плазунів, риб приборкуються, вони освоєні людською природою. А язика ніхто з людей не може приборкати. Він зло невгамовне, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Господа й Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за Божою подобою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не годиться, брати мої, щоб так воно було. Хіба з одного джерела виходить солодка гірка вода? Чи може брати мої смоківниця родити оливки, виноградна лоза смокви, і солончак не може давати солодкої води? Хто мудрий, і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості доброго способу життя? Коли ж маєте гірку заздрість і суперність у ваших серцях, не хваліться і не говоріть неправди на правду. Це не та мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська. Тому що, де заздрість та чвари, там безладя і всяке лихе діло. А та мудрість, що з гори насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава, адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру. Тож ось кілька порад, як нам не потонути в морі інформації. Перше, що я хотів би нам показати, це такі прості практичні речі: це три фільтри, які потрібно включити, перш ніж щось приймати. Три фільтри, які треба включити, перш ніж щось приймати. Перше, навіщо мені це говорить, друге, хто це говорить, і третє, як це на мене впливає. Навіщо мені це говорять? Друге, хто це говорить і як це на мене впливає. Ви знаєте, в день, це зараз кажу як журналіст в минулому, в день відбуваються у світі тисячі подій, дуже різних подій. Деякі події більш резонансні, деякі події менш помітні, але в день відбувається тисячі різних подій. Інформаційні агентства, зокрема, я свого часу працював в інформаційному агентстві, вибирають із цих тисяч приблизно декілька сотень, про які вони пишуть. Із цих декількох сотень телеканал вибирає 15-20, які він покаже вам увечері. Серйозне питання. А яким способом відбирається ця інформація? Чому із цих тисяч відбираються сотні, а потім із цих сотень ви отримуєте тільки десяток або два десятки інформації? Яким способом це регулюється? Адже від тієї інформації, яку ми споживаємо, формується наш погляд і наше сприйняття. І ви знаєте, одна із головних Скажімо так, ознак або критеріїв того, як відбирається інформація, на підставі чого вирішується, варто вам це знати чи не варто, варто мені це знати чи не варто, це те, чи є новина резонансною, чи є вона, скажімо так, тією, яка приваблює увагу. І вгадайте, які новини, як правило, більш резонансні? Хороші новини чи погані новини? Погані новини. Коли я вчився на факультеті журналістики, нам буквально говорили, хороші новини. Це погані новини. А от погані новини це хороші новини. Логіка працює дуже просто. Чим резонансніше, а очевидно, чим негативніше, тим більше буде глядачів, читачів і так далі. Чим новина в стилі шок-сенсація, тим більше людей клікнуть на цю новину в інтернеті, тим більше буде відвідування, тим більше буде рейтинг, і тим більшу ціну можна підняти за рекламу. Тобто, всього-навсього, негатив це спосіб привернути нашу увагу, що потім на нас з вами заробити. Я пам'ятаю, нам також казали, кажуть, ну коли собака вкусила людину, це погано. Але Но найкраща новина це коли людина покусала собаку. Тому що коли людина покусала собаку, це приверне більше уваги. Тобто завжди треба включати мозок і задавати питання, а хто за цим стоїть? Кому це потрібно, чому мені про це розказали? Чому мені хочуть, щоб я це знав? Друге питання, яке е, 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 слідує за цим, а хто це говорить? Бо дуже часто ці два, дві речі взаємопов'язані. І тут, браті і сестри, я зараз не говорю про такі очевидні речі. Мені навіть не хочеться до цього звертатись, бо я вважаю, що ми мудріші за це. Я не говорю про такі очевидні речі, що якщо раптом ви, ви десь щось прочитали або вам скинули посилання на умовний сайт фейкньюз.вру, то це точно читати не треба. От. Ну, розтумачте далі самі. То це очевидно, що там є якийсь подвох. Або якщо якийсь дивний диванний блогер розмірковує про вірусологію, наприклад, або про закони фізики, про вишки різні, там з різними джі і так далі. І очевидно, що ця людина не експерт в цій темі, то відповідно і реагувати на це потрібно з певною пересторогою, підозрою і недовірою. І це нормально. Але є один тонкий момент, на який ми менше звертаємо увагу, тому що з фейк ньюс і такими псевдо-псевдоекспертами тут якби простіше, складніше і з тим, що ми часто не уловлюємо, що у навіть у начебто нормальних засобів масової інформації є свої власники, у каналів є свої власники, у газет є свої власники, в інтернет-медіа є свої власники. А у цих власників вони живі люди. В них є інтереси, в них є політична позиція, в них є якісь власні погляди. І повірте мені, хочемо цього чи ні, але це впливає на редакційну політику цього каналу, журналу чи інтернет-медіа. І хочеться комусь цього чи ні. Коли ви це сприймаєте, ви це сприймаєте під певним вже кутом. Вам вже це подають під певним, під певним соусом. І це потрібно завжди враховувати. Чого? Того, що останнім часом, і це зараз свідчить абсолютно е, по всьому світу. Новини як жанр вмерли і, напевно, не воскреснуть ніколи. Коли я вчився на факультеті журналістики, нас вчили, як формується новина. Новина має бути об'єктивною. Що таке об'єктивна новина? Це означає, що ми запитали одну сторону, потім запитали іншу сторону, і потім запитали бажано ще когось третього, хто може подивитись на це взагалі збоку. На сьогоднішній день цього практично вже ніхто не робить. Ніхто не дає навіть двом сторонам висловитися. Новини останнім часом, за останні 10 років, і не тільки в Україні, а практично у всьому світі. І за океаном, і по той, і по цей бік перетворилися на пропаганду. Вони перетворилися на донесення якоїсь певної точки зору. Зарані вирішено, з якої позиції це буде доноситись. І останнім часом, знову ж таки, якщо так в жарт перевести, то це все йде в такому режимі, браті і сестри. Знаєте, як жарт такий є, щоб поганий хлопчик і хороший хлопчик кидалися один в одного цеглинами. Поганий хлопчик в хорошого попав всього п'ять разів, а хороший хлопчик в поганого 10 разів. Висновок Добро завжди перемагає зло. Отак От приблизно формуються новини. Вони заздалегідь знають, хто хороший хлопчик, і в кінці покажуть вам те, що потрібно. Тому знову ж таки, коли я спілкуюся з деякими людьми, я зразу бачу, які канали вони дивляться, де вони сприймають інформацію, що вони читають. Воно так чи інакше на нас впливає. І третє питання: а як це на мене впливає? Це додає мені позитиву. Це додає мені е, е, нормального сприйняття реальності. Чи це якимось чином накручує мене на злобу, на ненависть, на суперечки, на якесь противлення? З чим це засіває моє серце? Браті і сестри, я вірю, я глибоко переконаний, що всі водимі Духом Божим суть Сини Божі. Можете сказати на це амінь? Водимі не засоби масової інформації, водимі не телебачення, водимі не експертами, водимі не дебатами, водимі не різними шоу, а духом Божим. І тому перше, що нам потрібно зробити, це переглянути своє серце і в своєму серці вкорінити на в першочергово слово Боже. Прислухатися до Духа Божого. І знаєте, що тоді відбудеться? Це одне із відкриттів, яке я колись отримав, і воно мені помогло свого часу вистояти, коли був такий дуже сильний інформаційний тиск. В Біблії сказано, в 118-му Псалмі Давид говорить: він говорить такі слова: в серці своєму сховав я слово твоє, щоб мені не грішити перед тобою. Тобто, коли серце заповнене словом, то далі це слово помагає тобі протистати всьому. З чим ти зустрічаєшся, коли серце Словом не заповнене Божим, тоді інші слова, як то кажуть, свята, міста, не буває. І вас немає сили протистати цьому. Тому хай Господь дасть нам мудрості. Це три фільтри стосовно нашого власного сприйняття. І дуже швиденько, але я вірю, що це також актуально. Три фільтри перш ніж розказати про це іншим. Тому що ми з вами теж ходячі мас-медіа, ми щось почули. І ми хочемо це одразу передати. Три фільтри як, перш ніж розповідати іншим. Перше, чи потрібно це сказати? Друге, чи потрібно це казати саме зараз. І третє, якщо так, то як саме це зробити? Чи потрібно, чи потрібно саме зараз, і як саме це зробити? Дивіться, чи потрібно це сказати? Звичайно, в першу чергу перевірити, чи це правда. Інколи це дуже легко зробити за допомогою простого гугла. передивитися, хто взагалі про це пише, і ви зразу побачите, що це несерйозна інформація. Просто перевірили і все. Але навіть якщо це правда, то чи потрібно цю правду розказувати і розповсюджувати іншим людям? Який ефект ця правда буде мати? Мені дуже подобаються слова одного американського пастора: він сказав: все, що ми говоримо, має бути правдою, але не всяку правду треба говорити. Тому що є деяка правда, яку краще в даній ситуації притримати про собі. Хоча це правда. Але, але в даній ситуації вона може зашкодити. Останнім часом, коли трапляються якісь скандали в церковному середовищі, десь якийсь служитель впав, десь хтось оступився. Ну це правда, що це сталося. Правда. Але чи варто з цього робити, піднімати великий шумор? Чи варто робити з цього сенсацію? Чи варто це переслати, о, дивіться, ще один впав, о, ще хтось потикнувся? Що це породжує в людях? Це буде породжувати в комусь злість, в комусь буде породжувати якесь обурення, в комусь це буде породжувати, якщо десь в якийсь час людина відступила від церкви злорадство, наприклад. І в результаті можна розказати правду, так сказати, поширити інформацію і тільки зашкодити ділу Божому, розбудивши в людях зовсім не ті почуття. Чи це збудовує? Ви це розкажете, чи це буде збудовувати? Все мені позволительно, але не все. Полізно, все мені позволите, але не все заз'їдає. Потрібно про це думати. Друге братя і сестри, чи потрібно це казати саме зараз? Ви подивились? в принципі, можна розказати, в принципі, не так страшно, але чи потрібно це говорити саме зараз? Пастор Пилипчас нагадує нам про те, що є речі, які на ніч навіть в сім'ях не треба обговорювати. Це класичний приклад, про те, як десь хтось згрішив, зблудив, а потім в результаті ми цілу ніч не спимо і за того, що крутимося, то вони, знаєте, слухайте, хоч блудили, задоволення отримали, а да? ми крутимося просто так. От, і тільки мучимося від цього. На ніч є і речі, які не треба обговорювати і не треба комусь іншому повідомляти. Далі, всьому свій час вловити момент, навіть вам треба людині сказати щось, який час це зробити краще. І третє, а як це зробити? З якою інтонацією це сказати? Яку форму підібрати? Сказати про це в потрібний час і сказати про це в потрібній формі. Я тому, от в зв'язку із третім, завжди застерігаю і прошу: ніколи не вирішуйте серйозних питань у переписках за допомогою месенджерів. Скільки б ви смайликів там не поставили, людина прочитається з тією інтонацією, з якою вона захоче. Знову ж таки, класичний приклад: отримала неграмотна мама листа на село. Пішла до одного сусіда, каже, щось син написав. Той читає і каже, о, якого балбеса виховали. Дивіться, що вам пише. Мамо, вишліть грошей. Вона розстроїлася, думає, ну може, не то прочитав, пішла до другого сусіда. Він каже, слухайте, бігом, помагайте, сину, погано. Дивіться, що пише, мамо, вишліть грошей. І мама побігла, зразу гроші передала. Інтонація, з якою це сказано. Можна текст прочитати будь-якою інтонацією. І від цього дуже часто бувають непорозуміння, конфлікти, і від цього дуже часто бувають серйозні біди. Браті і сестри, я мушу завершувати, я хотів би, щоб ми могли помолитись. На завершення скажу тільки одне. На завершення скажу одну думку, яку недавно почув від вже поважного старшого служителя. Він сказав так: каже: слава Богу, що свого часу християни отримали відкриття про народження згори, про покаяння. Про щире духовне навернення до Бога, про водне хрещення. Каже, слава Богу, що деякі християни отримали ще відкриття про силу згори. Народження згори і ще й сила згори. хрещення Святим Духом, дари і так далі. Каже, «Ну, 21 -е століття доказало, що християнам всім треба ще отримати від Бога мудрість згори. народження згори, силу згори і ще мудрість. А мудрість, яка сходить згори, ми з вами читали. Вона мирна. Вона чиста, вона повна добрих плодів, мудрість вона несе за собою гарні наслідки. Я хотів би, браті сестри, щоб ми могли сьогодні цієї мудрості попросити в нашого Небесного Отця, який, каже Біблія, дає всім просто і без упреків. Давайте ми встанемо і помолимося. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ти є Богом, який навчає нас твоїй істині. І ми віримо, що твоя істина допоможе нам вижити в самі буремні, непрості часи. Я вірю, що твоя істина допоможе нам зорієнтуватися серед тисяч різних голосів. Я вірю, Господь, що Твоя істина поможе нам не пустити в серце зло, яке здатне запрограмувати або переформатувати нас і націлити не на ті речі. І я знаю, Господь, що Твоя істина вона може допомогти нам ділитися словом Твоїм з іншими. І ми сьогодні молимося, Господь, і ми просимо, пошли нам Твою мудрість, мудрість гори, мудрість, яка чиста, мудрість, яка світла, мудрість, яка приводить до добра, мудрість, яка сповнена миру. Ми сьогодні просимо про це, наш Господь. І ми віримо наш Бог і наш батько, що ти благословиш нас цією мудрістю, бо ти щедрий і люблячий тобі сьогодні. Вся слава честь і хвала повіки. Амінь. Давайте дамо Богові славу, хай ім'я Господнє буде благословен.